Вітаю усіх, хто нас дивиться. На часі новини. У студії працює Марія Котенко. 6 мільярдів гривень – такий бюджет області прийняли сьогодні депутати обласної ради на 5-му виїзному пленарному засіданні 10-ї сесії, яка відбувається у Чорткові. За проголосували 37 із 50 депутатів. Також на сесії розглянули питання щодо почергового проведення богослужінь у храмі Почаївської лаври. Щодо Української помісної автокефальної церкви та статуту Свято-Успенської Почаївської лаври. Це звернення, яке ми перенесли на це пленарне засідання і домовилися, що ми його поставимо на розгляд першим. Тому, колеги, я ставлю на голосування за це звернення в цілому. То що зробити? Викинути його з порядку денного? Ні, він є в порядку денного. Щодо Української помісної автокефальної церкви та статуту Свято-Успенської Почаївської лаври. Усього проголосувало 50 депутатів, з них за 21, проти 0, утрималось 29, не голосувало 0. Рішення не прийнято. Зазначу, 10 грудня на 4-му пленарному засіданні 10-ї сесії обласної ради, яка відбулась у Почаєві, 39 депутатів, які були присутні на сесії одноголосно, проголосували за те, щоб це звернення розглянули першим на сьогоднішньому пленарному засіданні сесії. Репортаж дивіться о 20:40. Відсьогодні вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя при розрахунку готівкою у тролейбусах – 6 гривень, у маршрутках – 7 гривень. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком – на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський. Наші кореспонденти запитали тернополян, як вони ставляться до підвищення тарифу за проїзд, детальніше у сюжеті. Це зупинка кооперативний технікум. Тролейбус номер 11 курсує із 6-ї ранку. Тернополян Петро Бендерський розраховується готівкою за новим тарифом 6 гривень. Не дуже добре, бо немає умов ліпших ніяких. У цьому тролейбусі працює кондуктор громадського транспорту Ірина Брусь. Не всі ще знають, ще, ну, реагують спокійно. Всього вибито 442. А 218, значить, майже так і так. На зупинку Бержанська, що мікрорайоні «Дружба», приїхала маршрутка номер 27. Вона курсує від 7-ї години ранку. Водій Іван Принь надав нам проїзний квиток до 10-ї години 45 хвилин. Цією маршруткою проїхали 134 пасажири. Погано ставляться, бо не треба було того вирушити. Вже все було втихомирилося нормально, хай би так і було. Людей поменшали. Цією маршруткою їде тернополян Павло Паншишин. Каже, розраховувався готівкою, заплатив 7 гривень. Негативно. Хотілося, щоб були трохи менше тариф. Пенсіонерка Олена Ілюсь отримала квиток по файній картці тернополянина. Їде безкоштовно. Яка якість? Ви що, не бачите? Подивіться. Ну. Це що? Самі ви бачите. І це ми їздимо, от за що це платять люди? О 11-й годині під кабінетом, де працівники компанії «Системний зв'язок» приймають документи і видають персоніфіковані картки тернополян, на вечерзі 18 людей. Тернополян Ігор Макарчук прийшов забрати картку, подавав документи на її оформлення 20 листопада. Я спеціально виготовляв карточку, бо знав, що буде з 20 грудня підняття проїзду. Люди, які подали документи на картку тернополянина, можуть її забрати за 25 календарних днів. Коштує вона 57 гривень, повідомляє начальник відділу автоматизованої системи оплати Христина Бабій. Так само, як вчора, позавчора, кількість людей не збільшилася. За вчорашній день було 181 картка. Тобто практично кожного дня до 200 карток ми видаємо, це всі категорії. Це учні, студенти, мешканці і пільговики. Від 1 листопада отримали приблизно більше 4 тисяч заявок. Зараз половину вже карток отримали, ще очікуємо на другу половину людей, картки вже готові. Загалом зараз в системі більше 97 тисяч персоніфікованих карток і неперсоніфікованих 43 тисячі карток в оберті транспортних карток, які придбали в пункті продажу. За словами Ігоря Мединського, виконавчий комітет міськради відтермінував диференційований тариф, щоб дати можливість містянам придбати електронний квиток або виготовити персоніфіковану карту тернополянина. Це пов'язано
тільки з одною причиною, щоб заставити людей купляти електронні носії, заставити, щоб вони платили електронною карточкою, щоб водій видавав квиточки і щоб як максимум, точніше, вилучити готівку з обігу в громадському пасажирському транспорті. Представник громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич, який проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України, прокоментував збільшення тарифів так. Я би радив нашим представникам міської ради поїхати до своїх однопартійців Івано-Франківськ і дізнатися, як там тролейбуси їздять по 3 гривні. Приклад Хмельницьку – 5,5 гривні за проїзд. В Києві є маршрутки по 6 гривень. Це в Києві, де відстані на порядок більше, ніж 3. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини. Зазначу, вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя вперше підвищували 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді він становив готівкою 5 гривень у маршрутках і 4 у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту у міськради Ігор Мединський. 30 жовтня на виконкомі Тернопільської міської ради прийняли рішення про підняття плати за проїзд. Згідно з цим рішенням вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачували ті, в кого картка тернополянина, 7 – пасажири з електронним квитком і 9 гривень – готівкою. Нові тарифи почали діяти 1 листопада. 6 листопада усі приватні автобуси, крім 22 та 23, не виїхали на маршрути. З 17 листопада вартість проїзду у тролейбусах для всіх пасажирів, незалежно від форми розрахунку готівкою чи карткою, становила 5 гривень, а в маршрутках – 6. Такі тарифи затвердив 15 листопада виконавчий комітет Тернопільської міськради. У Тернополі стартував проект «Шкільний офіцер поліції». Запустили його у 26-й школі Тернополя. Відтепер за нею закріплений поліцейський, до якого зможуть звертатися учні та вчителі. Як повідомила головний інспектор з позашкільної роботи міського управління освіти і науки Ольга Заблоцька, у Тернополі буде 4 поліцейських, за якими закріплять школи міста. Це спільна всеукраїнська програма Міністерства освіти і науки і Національної поліції. З 11-класниками про спроби вирішення конфліктної ситуації далі. У перший день роботи програми поліцейські провели 2 заняття з учнями 26-ї школи. З четвертокласниками говорили про правила дорожнього руху. Тут перевіряють, як добре діти знають дорожні знаки. Нам задають різні знаки, такі як пішохідний перехід, аварійна зупинка, стоянка, перша медична допомога. Коли мій тато здавав на права, то він мав книжку, я все її любив перечитувати, бо 10-20 разів в день перечитував її, вчитувався, щоб знати всі дорожні знаки. Так поліцейські пояснюють дітям, як правильно переходити дорогу. Один з них в жилеті – пішохід, 2 – автомобілі. Я був пішоходом і я дізнався, що спочатку треба наліво, потім направо, потім ще раз наліво, потім направо, а потім йти. З 11-класниками поліцейські говорили про конфлікти та способи їх вирішення. В кінці показали короткий тематичний мультфільм. Навіть роздали такі цікаві правила поведінки з поліцією. І найкорисніше було, напевно, дізнатися, як розв'язувати конфлікт. І найбільше запам'ятався мені мультик, тому що нам наглядно показали, як можна розв'язувати конфлікт і як не треба його розв'язувати. Дивлячись зараз на наших дітей, дуже багато всяких виникає конфліктних ситуацій між ними. А так, завдяки цим урокам, вони будуть знати, як їх вирішувати. Мета проекту – покращити відносини між дітьми і поліцією та запобігти правопорушенням, повідомила головний інспектор з позашкільної роботи міського управління освіти і науки Ольга Заблоцька. Мета цієї програми – створити якби дружню поліцію, шкільного офіцера поліції, який допоможе молоді, поглибле знання молоді в його правах і створить безпечне середовище у школі, щоб як молодь, так і батьки, і інші люди, і вчителі знали, що вони в школі захищені.
кожному навчальному закладі від сьогоднішнього дня буде шкільний офіцер, який буде закріплений за цим навчальним закладом і який буде виконувати фактично дві основні функції – це проактивна і реактивна. Проактивна – це коли, наприклад, профілактика, просвіта в кожному класі, а реактивна – це коли вже буде траплятися, не дай Боже, звичайно, якісь ситуації, і даний офіцер зможе зразу реагувати на цю ситуацію. Марта Журова, Оксана Галіяш. Новини. Чотириста дітей з інвалідністю, які проживають на Тернопільщині, сьогодні взяли участь в обласному фестивалі творчості дітей з особливими потребами «По віру себе». Вони співали пісень, танцювали, представили виставку виробів ручної роботи. Захід організували представники обласної державної адміністрації, обласного відділення Фонду соціального захисту інвалідів, обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, каже директор цього центру Богдан Рокочий. Молитва за Україну. Вона є досить емоційно важка. Ну, тобто там немає якихось там нот дуже високих, але вона емоційно дуже важко сприймається. От перші рази було дуже важко її виконувати. Сьогодні я виступав на сцені, співав пісню «Молитва за Україну». Я чекав, було багато репетицій. Я трохи хвилювався, мені було страшно, але коли я вийшов на сцену, мені стало легко. Я співав. Фестиваль тривав 2 години. Провели його на Тернопільщині 24-й рік поспіль, каже Богдан Рокочий. Більше дивіться о 19-й годині. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.